Отже, зранку в Криму було дуже гаряче. Попри відсутність оголошення будь-яких операцій, одразу 4 військові об'єкти піддали блокуванню з боку військовиків Російської Федерації. І ще з вчора у Феодосії батальйон мірської піхоти МВС України заблокували озброєні люди і так звані козаки. Отже, про все детально у сюжеті Сергія Стеценка. Ми знаходимося біля штабу військ берегової оборони у Сімферополі. Сьогодні сюди завітали люди у камуфляжній формі та запропонували українським військовим здати зброю та перейти під охорону Російської Федерації. Однак отримали відмову. Непрохані гости залишилися неподалік у військовій автівці без номерів. Українські вояки кажуть, якщо буде здійснено напад, без бою не здадуться. Це вже не перша попытка. Ще 3 дні тому теж саме прибували російські військовослужбовці, теж там пропонували нас взяти під охорону. На что я ответил точно так же, что нам сил и средств не хватает, мы сами себя в состоянии защитить. Защищать свою территорию, защищать жизни военнослужащих мы будем в соответствии со всеми требованиями устава. Мы люди военные, давали присягу народу Украины, поэтому будем выполнять свою задачу. Закриту і опломбовану будівлю представництва президента України в Криму тримають в облозі представники проросійських дружин. Вони ж патрулюють територію біля місцевого парламенту. Військовиків там уже нема. Що сьогодні відбувається у нас в Криму, я вважаю, йде захист прав наших кримчан. І ніколи не треба в наші справи встрівати. Тим часом кримські можновладці і далі запевняють людей, що становище на півострові стабільне. Постійно розшаркуються перед своїми російськими надихачами. Люди намагаються себе захистити. О том, на что способна эта нацистская банда, мы знаем. Совет Федерации не может оставаться безучастными к судьбе соотечественников на Украине. Поэтому они сделали это обращение и сделали это решение. Українці Криму теж не мовчать. Сьогодні вони ризикнули зібратися в Сімферополі біля пам'ятника Тарасові Шевченкові під державним прапором. Кілька десятків людей помолилися за мир і виступили проти російської окупації. Це реальний сепаратизм. Це захват влади в Криму. І ми не боїмося це називати свої речі своїми словами. Унічтожати нас з нашим флагом в нашій державі. Це фашизм. Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ. Власне, що ж відбувалося у Сімферополі, я пропоную переглянути наступний наш сюжет. Після 2 днів блокади кримського неба аеропорт у Сімферополі нарешті почав приймати перші літаки. Однак блокада біля аеропорту, військових людей залишається. Ми бачимо там кілька десятків людей, озброєних автоматами, кулеметами у військовій формі. Безпардонно, по-хамськи вийшли на територію другого государства, без причини, не має ніякого основання, ніяких основань, і вийшли, як можна відноситися. Да, ми в п'ятницю збиралися поїхати, не вийшло. От перший день сьогодні відправляється самоліт, якщо відправиться. От прилетіли з Турції, зараз відправиться, ми поїдемо. Залізничний вокзал у Сімферополі працює у штатному режимі. Потяги на всі напрямки України практично вчасно приходять та відходять з міста. Тут ми не бачимо жодних слідів військових з автоматами чи кулеметами. Люди абсолютно спокійно збираються вирушати у подорож. Добре, дуже спокійно. І нам спокійно на душі. Таке абсолютно. Ми приїхали до Семінарського парку. Він розташований в самому центрі Сімферополя. Тут в 100 метрах парламент Криму. Ми бачимо, що в вихідний день, попри велику кількість військових у місті, тут гуляють діти. Коли було некоторе неопределене, що захват був, а неізвісно хто. Тобто не показували взагалі нікого. Коли зараз просто видно, що люди вооружені, але у них боекомплект не установлений, вони просто стоять і охороняють порядок. Ну, поки були забастовки, звісно, з дітьми не виходили гуляти, діти не посещали школу, тому що страшно було. А зараз, в принципі, поки від ЗСУ нормально. Ми знаходимося на вулиці Горького, безпосередньо у центрі Сімферополя. Ми бачимо, що людей тут дуже багато. Багато людей з російськими прапорами, з георгіївськими стрічками. Але попри те, що дуже багато військових у місті, люди відпочивають, ось сидять у кафе, п'ють каву. Черху в гастрономах немає. Надіємося, що це так і зберігається, у людей хватить розуму, щоб це так все і залишилося. Зараз, звісно, дуже складно, але я думаю, наша задача і задача будь-якого жителя Криму і України зараз бути спокійними, бути розумними і дружелюбними. Тройка, да?
Отже, з нами в студії Леонід Макарович Кравчук, перший президент України. І всю програму ми говоритимемо, що відбувається в Україні. Отже, я вітаю вас у нашій студії. Сьогодні ви у своєму блозі заявили, що попри те, що вам 80, ви готові взятися за зброю. Скажіть, будь ласка, це війна? Ну, я сказав, якщо і надалі буде така допомога з боку нашого сусіда, це цікава допомога, гуманітарна чи ще яка, коли захоплюються наші території, власне кажучи, коли більше того блокуються наші військові частини, прикордонні частини, і коли буде виконана порада Ради Федерації Росії, що президент Росії має підстави і право ввести війська, написано, на територію України, тобто і в Київ також. І, звичайно, якщо до мене будуть приходити такі допомагачі, я, звичайно, буду захищати свою землю, свою родину, своїх дітей, своїх онуків. І візьмуся за зброю і буду стріляти. Мене поставили в таку ситуацію, що іншого варіанту для мене не залишили. А скажіть, будь ласка, що в такій ситуації робити народові України? Народові України дуже багато можна зробити, тому що народ нездоланний, по-перше. По-друге, я сьогодні говорив, і от вам скажу, як жінці, перш за все, коли б українські жінки звернулися до російських жінок і задали їм одне запитання. Вони так, як і наші, не хочуть, щоб їх чоловіки, діти, онуки вмирали на війні. Вмирали, коли зіткнуться два славянських народи, яких дуже багато спільного і в історії, і в культурі, і в усьому. То, я думаю, ці жінки могли б російські зупинити своїх вождів, які хочуть сьогодні втрутитись безпосередньо в Україну і навести лад в нашому домі. А ми маємо це зробити тільки самі. Я розумію, але все-таки, ну, у нашому випадку зброя – це не вихід, правда? Не. Ми зацікавлені в тому, щоб не було кровопролиття. Які правильно мали бути кроки Росії? Кроки Росії мають бути, вони мають виконувати зобов'язання свої, міжнародні. Ну, по-перше. Ага. Я перепрошую, мені повідомляють, що ми маємо зараз прямий зв'язок з Москви. Да, будь ласка. Там, я нагадаю, що там збурилися москвичі, біля Міноборони прокотилися мітинги проти військового вторгнення Росії на територію України. Є навіть затримані звідти Ольга Кучер. Олю, наскільки є гарячою реакція росіян на події в Україні, зокрема в Криму? Добрий вечір, Віто. Сьогодні в Росії тільки й розмов про ситуацію в Україні. Всі обговорюють ймовірне ведення військ на територію Криму. Нагадаю, за поданням Володимира Путіна, Рада Федерації ухвалила рішення про ймовірність, про можливість ведення військ на територію Криму. Формальна причина – це порушення прав громадян Росії на півострові. Хоча сьогодні місцеві правозахисники, зокрема Московська Хельсінська група, заявила про те, що вони перевірили всю інформацію і не зафіксували жодного випадку смерті чи порушення прав громадян Росії на території Криму. І буквально щойно стало відомо про те, що Рада захисту прав громадян людини при президентові Російської Федерації заявила, що такі дії Росії є надмірними і неадекватними, поза як ситуація в Криму є перебільшеною. Ну, але все одно рішення остаточно залишається за Володимиром Путіним, який ще поки що нічого офіційного не оголошував і про своє рішення не повідомляв. А тим часом Москва сьогодні активно мітингувала, поки одні виступали на захист прав громадян в Росії, інших громадян Росії активно пакували в автозаки за те, що вони виступали за захист цілісності України. За офіційними повідомленнями затримано щонайменше 300 людей. А от на мітингу, на підтримку провладних дій, на підтримку дій Росії на території Криму вийшло щонайменше 20 тисяч людей. Я пропоную вам подивитися в моєму матеріалі, як сьогодні це було. Перекриті вулиці, російські прапори і лозунги «Слава Беркуту». Десятки тисяч москвичів повиходили на вулиці, аби висловити підтримку російським громадянам в Україні. Севастополь для мене от в серці. Я служив там. На наш город, русский. Как вы думаете, зачем вот этот митинг сейчас? Вот, какая основная цель его? А этот митинг мы просто должны показать, что мы
единый народ, что мы славяне. Скажите, а в Украине есть фашисты? Что? В Украине есть фашисты? Есть. А, скажите, почему бандеровцы? Вы... А бандеровцы и фашисты это одно и то же? Тоже, потому что они воевали на стороне фашистской. Зараз біля мене знаходяться громадяни України. Вони теж прийшли на цей мітинг підтримати громадян Росії в Україні. Розкажіть, будь ласка, чому сьогодні ви особисто прийшли на цю ходу? Ну, я хотів підтримати цей мітинг за єдинство слов'янських народів. Не хотілося б війни, кровопролиття, те, що в Києві відбувалося. Московський мітинг на підтримку громадян Росії в Україні ніде не збирався. Це була хода, яка тривала всього 60 хвилин. Через годину дороги знову повідкривали. Уважаемые граждане, ваша акция не согласована с органами исполнительной власти. А за кілька годин до цього мітингу відбувся діаметрально протилежний. Сьогодні в день біля Міністерства оборони Російської Федерації відбувся невеликий мітинг. Люди прийшли сказати «ні війні Росії з Україною». Але з цього нічого не вийшло, бо поки одних просто розганяли, то інших в цей час пакували масово в автобуси. Щонайменше десяток людей затримали. Я вийшла сюди без всяких плакатів і лозунгів виразити свою громадянську позицію. Проходимо граждане, мішаємо там війську в Україну. Тому що я вважаю, що... Нет у вас ніяких законів требувань. Я вважаю, що український народ вправі самостоятельно рішати свою судьбу, а не подумати. Журналісти, не мішає, пожалуйста, проходу граждан. На вулиці дуже холодно, а у вас без головного убору. Пройдіть додому, пожалуйста. Це проти війни, все дуже просто. Задержать за нарушение моих законов. Статья 19.3 Кодекса административных правонарушений. Акция не санкционирована. Все живы, здоровы. Да. Будьте добры, пройдите, пожалуйста, со мной за невыполнение законных требований сотрудников полиции. Запануем мы, братья, у своей сторонки. Страшно сейчас так песни такие петь? Ну, гораздо страшнее то, что нас всех ожидает. А вот под посольством Украины сьогодні все было спокойно. Біля посольства України в Російській Федерації дуже багато квітів. Їх принесли сюди в пам'ять про тих, хто загинув на Майдані. Але біля українського представництва ще одна новація. Тут з'явився додатковий автобус з російською поліцією. Кажуть, тут стоять для того, аби попередити будь-які протиправні дії. Але від кого їх чекають? Від росіян чи українців не зізнаються. Те, що зараз відбувається в Україні, топ-тема для обговорень в Росії. Радіостанція «Ехо Москви» – одна з найавторитетніших у Москві. Зараз ми поспілкуємося з заступником головного редактора. Скажіть, будь ласка, Сергій Олександрович, що ви думаєте по поводу останнього рішення Владимира Путіна і Совєту Федерації о введенні войск на територію Криму? Ну, введення войск на територію Криму – рішення. Поки його нет, введення войск, слава Богу. Поэтому може казатися, що в лучшому варіанті це такий сильнейший фактор давления на Украину и на новое правительство Украины, на ситуацию. Но само будь введение, конечно, это катастрофа, я считаю. Давление на мир. И вот эти полуторачасовые переговоры по телефону с Бараком Обамой, они, наверное, о том и говорят, что какие-то... Вот мы сейчас... Вот мы не будем вводить в Москве войска, а за это то-то, то-то, пятое, десятое. Это шантаж. 100% шантаж. Зате в Москві нам вдалося знайти хлопця, який днями повісив прапор Росії на будівлю Харківської обласної адміністрації. Да, я поміняв флаг України на флаг Росії. В даному випадку це означало те, що освобождена адміністрація Харківської області від бойовиків, які її займали з 22 февраля. У мене оказався там російський флаг. Я піднявся по внешній лестнице на кришу і почав просто їм махати спочатку. Ну, я же не буду махать там час-полтора. Я решил повесить. Я понимаю, что не все признают этот поступок в данном контексте, особенно жители западной части Украины. Они считают, что я таким образом чуть ли не хотел присоединить всю Харківську область к Росії. Ні, це не так. Михайло в Україні був кілька місяців. Він висвітлював події на Майдані і Грушевського. Собственно, вот эта штука в мене прилетела на Грушевського. Это резиновая пуля, которую меня выпустил Беркут. В этот раз я все-таки мои русские корни взыграли, и я решил как-то вмешаться. Да? Ну, не слишком правильно, я согласен. Зараз в його бік лунають тисячі погроз, тому одразу після цієї події він покинув Україну і повернувся в Москву. Ольга Кучер, Максим Мусіян, програма «Вікна», СТБ. Ну, а тим,
А тим часом з'явилася інформація про те, що українському спецпідрозділу «Беркут» запропонували стати частиною російської поліції, але поки офіційно підтвердження цього немає, це тільки інформація. Сьогодні також стало відомо про те, що в Москву прилетіла делегація з Криму на чолі з Міністерством фінансів, на чолі з міністром фінансів Криму Володимиром Лівандовським. Він просить 5 мільярдів доларів на розвиток економіки Криму і 1 мільярд доларів на розвиток соціальних проєктів Криму від Російської Федерації. А також буквально щойно стало відомо про те, що в деяких районах Ростовської області, які знаходяться на кордоні з Україною, введено особливий стан. Що він означає, ми будемо розбиратися. І поки залишаємося тут працювати в Росії. Віто, вам слово. Олю, я дякую. Це була Ольга Кучер і реакція Москви. Отже, як ми бачимо, діалогу між нинішньою владою і Москвою немає. Леонід Макарович, як ви думаєте, чому немає діалогу, чому Москва нас не чує? І що потрібно для того, щоб цей діалог відбувся? Ну, потрібно Москві відмовитися від штампів, тому що владу в Україні обирає і призначає народ. І ця штамп, що це націонал-фашисти чи ще щось інше, хай би вони подивилися, хто зараз при владі. Хай би подивилися, хто на Майдані стоїть. Там в основному кияни. Якщо кияни – це західняки, бандерівці, ну, тут я вже дуже цікава філософія. Я думаю, що це все наслідок інформаційно-психологічної війни, яку Росія давно веде проти України, а ми незграбно якось відмовчувалися, або були в окопах і не могли реально показати, що відбувається насправді. Тому в них є фобія, що Україна сьогодні в небезпеці, що прийшли до влади фашисти, і що вони мусять, Росія, допомогти Україні позбавитися від цієї влади. Ну, це цікава філософія. Тому я навіть не хочу коментувати. Для цього потрібно вступити в переговори з українською владою. І насправді побачити, хто є хто. Ну, а все-таки ви, мабуть, неодноразово спілкувалися з російськими політиками, так? То чому Москва себе так поводить? Ну, по-перше, я повторюю ще цю фразу, що Москва не має достовірної інформації. Я слухав засідання російського сенату вищої другої верхньої палати. Я бачив, що вони абсолютно користуються інформацією тільки із засобів масової інформації. А потрібно користуватися інформацією, яка справді є. Це перше. А по-друге, Росія завжди мала відповідні цілі щодо України. Вона завжди вважає, що Україна має знаходитись постійно в сфері стратегічних інтересів Росії. І що Україна не може відійти від Росії. Воно має бути в обіймах Росії. Тому робиться все і підтасовується, і перекручується для того, щоб знайти причини саме таких дій. Це дві основні причини. Але я хочу попросити росіян, щоб вони подумали не про українську владу, а про український народ і про свій російський народ. Всі ми маємо думати про сьогоднішнє, завтрашнє і післязавтрашнє народу. Як будуть жити наші народи? Не можна штовхнути народи у війні. Не треба захищати українську владу. Не треба захищати колишню українську владу. Президенти приходять і відходять, а народ залишається. І якщо в історії раптом буде сторінка, я не хочу навіть вживати слово війни, конфлікту широкомасштабного між Україною і Росією, між українським і російським народом, це буде чорна сторінка в історії. А ті, хто її підштовхнув до цього, я не хочу лякати нікого, може перетворитись не тільки в війну двох, а в світову, тому що Україна в центрі Європи. І що неминуче тоді Нюрнберсько-московський трибунал для тих, хто це зробив. Тому що так жонглювати долями мільйонів людей, причому безпідставно, я ще раз говорю, немає жодних підстав ні в Криму, ні в інших регіонах України, де принижують або притисняють росіян. Якщо сьогодні в Україні існує безлад, в тому числі і беззаконня, то цей безлад стосується всіх – і українців, і євреїв, і росіян.
Леонід Макарович, давайте зараз подивимося про те, що відбувалося у Верховній Раді. Там сьогодні екстрено зібралися депутати і проводили своє засідання в закритому режимі. Парламент підтвердив переведення Збройних сил України у повну бойову готовність. Рада буде розглядати можливість проведення місцевого референдуму в Криму на підставі Конституції і говорить також про міжнародну підтримку. Деталі від Юлії Янчар. Екстрене недільне засідання Верховної Ради проходить за зачиненими дверима. Однак увага преси до всіх виходів із сесійної зали. Адже всім цікаво дізнатися, що ж на порядку денному сьогодні у депутатів. Те, що закрите, не лякайтесь, ну така ситуація в країні. Депутати поспішають на засідання і припускають, які питання стоятимуть на обговоренні. Нас провокують на те, щоб ми, наприклад, оголосили військовий стан. Очевидно, мова буде йти про долю російського Чорноморського флоту. Не потрібно бряцати оружієм. Сьогодні та хунта, яка в Криму при російській підтримці об'явила себе властю, вона не користується підтримкою населення взагалі. Нам дуже важливо зберігати спокійствие, і тоді вони просто в цьому вакуумі, їм нічого робити. Регіонали закликають свій електорат прислухатися і об'єднатись. Ми повинні вступати в діалог, залучаючи ресурс партії регіонів, переконувати, що центральна влада Києва не протиставляє себе сходу, що інтереси всіх мешканців України, в тому числі і тих, хто живе на сході, півдні, в Криму, враховуються і захищаються. Паралельно із закритим засіданням Верховної Ради тут же у цих стінах проходить і засідання Ради нацбезпеки. Секретар Андрій Парубій вже встиг вийти до журналістів і повідомити, про що радилися цілу ніч. Отже, дипломати дипломатами, а армія входить у повну бойову готовність. Зважаючи на рішення Ради Федерації Федеральних Зборів Російської Федерації щодо використання Збройних сил Російської Федерації на території України, Рада національної безпеки і оборони України вирішила начальнику Генерального штабу, головнокомандувачу Збройних сил України, керівникам інших військових формувань невідкладно привести Збройні сили України та відповідні військові формування у бойову готовність. Засідання депутатів не затягується. ВО президента Турчинов і прем'єр Яценюк виходять до преси. Воєнного стану в країні поки не буде. В Раді єдність. За постанову нині голосували більше як 300 голосами. Верховна Рада України звернулася до держав-гарантів Будапештського меморандуму, а також закликала російську сторону дотриматися виконання угод про перебування Чорноморського флоту у Криму. Депутати підтримали і рішення РНБО щодо Збройних сил. Уряд з бюджету навіть виділив додаткові кошти на армію. Уряд знайшов можливість для фінансового забезпечення на цей дуже складний період в Україні Збройних сил України. Ми далі продовжуємо підключати всі міжнародні організації, починаючи з Організації Об'єднаних Націй. Всі західні країни висловили одну єдину позицію. Росія не має права на військову операцію на території України. Керівництво країни наголошує, для мирного вирішення конфлікту будуть задіяні всі можливі методи. Головне – не реагувати на провокації. Одна із задач наших опонентів – це повна дестабілізація ситуації в Україні. Їх мета – повна зупинка економіки країни, їх мета – соціальний хаос в Україні. І саме цією метою створюються, скажімо так, інформаційні ці хвилі, цією метою створюються паніка. Після звіту з закритого екстреного засідання Верховної Ради депутати повідомили, що сьогодні ввечері знову можуть зібратися на ще одне екстрене засідання. А журналістам повідомили, що Верховна Рада буде відчинена цілодобово, особливо для тих, які приїхали із-за кордону. Юлія Чарко, Світлан Богославський, програма «Вікна СТБ». Леонід Макарович, як ви все-таки оцінюєте дії влади і, знову ж таки, що повинна влада робити у даній ситуації? Ну, власне кажучи, те, що я чув і читав сьогодні, я думаю, що влада діє в рамках законів і в рамках інтересів України. Я підтримую тих, хто сьогодні тут виступав і пропонував всіх. Лише я хочу одну таке зауваження зробити, що провокації і справжня ситуація – це далеко не одне й те ж. Я не можу назвати, скажімо, захоплення українських військових частин Криму провокацією. А що це по-вашому? Це вже конкретна дія іноземних військ
проти українських військ, коли вони захоплюють і ставлять завдання роззброїтись. Щоб ми тут не запізнилися, ну, скажімо, ще раз. Тому що військо має бути постійно в бойовій готовності. Це перше. І друге. Дуже така, знаєте, акцент на провокаціях, він може послабити дух війська. Пам'ятаєте, під час Другої світової війни Сталіну весь час говорили, що німці провокація, провокація. Вже німці бомблять Україну, вже захопили Брест. А він ще вважає, що провокація. Це чим завершилось? Тому межа провокацій і межа практичних дій – це зовсім інші речі. Народ має бути, і військо, і народ, готовим до відсічі. Причому дух народу має бути дуже високий. Там, де, я пригадаю, скажімо, одну річ, потім вам скажу про те, що я хотів сказати. Але народ не може чекати, поки він залишиться сам на сам супротивником. Народ має знати, що і армія, і він готовий до відсічі. Добре, як конкретно в цій ситуації треба робити? Як конкретно? Ну, я так розумію, що вже зроблено. Дати відповідні директиви, а це військово знає, як робити, конкретним частинам військовим, конкретним людям військовим, командирам, щоб коли армія нападає на нас, чужа, ми маємо давати відсіч. Адже Росія робить дуже, ну, тендітно, дипломатично, хитро. Вона каже, ми військ не ввели, але ми дозволили військам, які сьогодні дислокуються в Україні, в Криму, Чорноморський флот, ходити зі зброєю, захоплювати зброю технікою. Ну, скажімо, чим відрізняються, я хочу задати запитання, ті війська російські, які знаходяться в Криму, від тих військ, які знаходяться в Ростові-на-Дону? От давайте зараз якраз про війська поговоримо далі, про це йде мова. Українських чоловіків почали викликати до військкоматів повістками або телефоном. Багато людей їдуть у військкомати взагалі без запрошення, натомість добровольців розвертають і кажуть, що усіх не кликали. Дмитро Литвиненко далі. Депутат Кузьмук у раду прийшов у військовому. Погони, відзнаки, до мобілізації готовий, чекає на бойове завдання. Я, до речі, діючий генерал армії, і сьогодні вбачаю, що мій досвід, він потрібен. В окопи генерал Кузьмук сьогодні, звісно, не потрапить. Це радше демонстрація солідарності. Чоловіки від ранку їдуть в військомат, а потім викладають відео в мережу. Я прийшов і сказали, що їй зараз стається в строй і допомагати, можливо, призиву, який стається в течение 5 днів, тобто це підготовлювати. Або через 5 днів офіційна мобілізація і вже відправляють в частину. Черг та ажіотажу біля військкоматів немає. Тих, хто приходить без запрошення, розвертають. А ось цей чоловік повістку отримав. Каже, 25 років віддав армії, вийшов на пенсію. Тепер викликали на навчальні збори. Розпочинаються завтра, на роботі попередив. Мені видали повістку з'явитися на збори. Я дам повістку. Згідно законодавства, мене повинні відпустити. Черкаси тут теж без ажіотажу. І теж дві категорії. Перші – досвідчені вояки з повістками на навчальні збори. Війська зв'язку. Служив в Хабаровську, далеко. Ну, нічого, згадаємо. Це бачите, у цій шинелі звідти прийшов. І в цій піду. Це ваша військова? Так, да, лежала 34 роки. Ну, трошки моль поїла, ну, нічого не страшно. Друга патріотична молодь без запрошення. Їм пропонують чекати або допомогти організаційно. Треба підтримувати армію нашу, показати, що вони не одні, і що ми цивільне населення, ми їх підтримуємо. Ми зараз визиваємо людей, ті, які йдуть на укомплектування військового, для того, щоб потім в готовності до проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів. Південь. У Миколаєві теж добровільці. З мітингу проти російської окупації йдуть у військомат. Я, як патріот України, вважаю, що ні один чужий воєнний сапог топтатися по нашій землі просто не має права. І Росія не має права приймати якісь інші рішення. Це мій довг. Я буду захищати свою родину, захищати свою сім'ю, свого сина.
И я сегодня пришел об этом заявить, напомнить, подать свои телефоны, чтобы в любую секунду быть готовності прибити і захистити свою родину. В Івано-Франківську в бойовій готовності вже навіть служби таксі. Безоплатно розвозять повістки, а на призовному пункті вже записалися мер та депутати міськради. Добровільців щогодини більшає. Якщо буде потреба в моїх, моїй кваліфікації, в моїх силах, то буду виконувати будь-який наказ, який буде надано командуванням. Страшно і все одно, але то наша Україна. І хто як не ми, і хто, я хоча вже теж не маю віку, теж думаю, можливо, і мені вже треба щось теж якісь виявляти свої. Ну якось треба відстоювати свою країну. Хто як не ми? У нас є діти, в мене є внуки. Серце болить, як то так. Взяти і купувати країну. У Києві брифінг голови Радбезу Андрія Парубія. Усім дякує за демонстрацію патріотизму, але просить не поспішати. Хто країні буде потрібен, той дістане повістку. Інші чекають. Міністерство оборони України по всій Україні викликає тих військовозобов'язаних, в яких на даний момент є потреба. Дмитро Литвиненко, Юлія Янчар, Юлія Струк та Євгенія Гнеушева. Програма «Вікна СТБ». Буквально тому, годину тому виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов призначив цілу низку обласних очільників. Київську обладміністрацію замість Анатолія Присяжнюка очолив Володимир Шандра. Дніпропетровщину очолив Ігор Коломойський замість Дмитра Колєснікова. А іще одним указом призначено Сергія Таруту головою Донецької обладміністрації, звільнивши Андрія Шишацького з цієї посади. Також отримали нових губернаторів Вінниччина, Волині, Львівщина, Прикарпаття, Закарпаття, Кіровоградщина, Житомирщина, Луганщина. І зверніть увагу, серед новопризначених двоє найбагатших людей України – це Коломойський та Рута. Також сьогодні власник бізнес-групи СКМ Ренат Ахметов закликав українців до єднання і запевнив, він зробив усе можливе для збереження цілісності країни. Я цитую, внутрішня політична напруженість може перерости в затяжний конфлікт і зруйнувати цілісність України. Застосування сили і неправомірні дії зовні не припустимі. Водночас Дмитро Фірташ закликав російських підприємців сказати своє слово. Він зазначив, військовий конфлікт неодмінно призведе до катастрофічних наслідків для економік і України, і Росії. Ув'є клин між народами двох країн, назавжди затьмаривши їхні стосунки. Тому звернувся від імені ділових кіл України, які представляють усі її регіони від заходу на схід, з півночі на південь. Отже, Леоніде Макаровичу, призначення губернаторів. Чи не здається вам, що саме в цих умовах Україна як ніколи консолідується? Знаєте, я не можу обійти попередній сюжет, де дуже яскраво було показано єдність сьогодні армії і людей. Люди готові підтримати армію. А коли люди готові, це означає, що армія має силу. Тут я хочу вам нагадати відомий вислів Котляревського. Любов Катчизни не де героїть, там вража сила не устоїть. Там грудь сильніша від гармат. Оце ми маємо той сюжет, який наголошує на цьому, що грудь нашого народу разом з військом, звичайно, сильніша від гармат. А відносно призначення? Ну, що я вам скажу? Я знаю тих людей, ну, скажімо, олігархів, про які будуть особливо говорити, що вони найбагатші люди. І от вони очолили адміністрацію. Я думаю, якщо вони використають свій досвід організації економіки, соціальної сфери, який вони застосували в Україні і надалі, я думаю, це може принести значну допомогу в цей непростий час Україні. І якщо вони будуть використовувати свої можливості і як досвід, і як можливості для того, це знову ж принесе користь. Я бачив, скажімо, заяви і Фірташа, і Ахметова Рената Леонідовича. Я знаю всіх цих людей. Я переконаний, що вони будуть допомагати Україні. Я в цьому переконаний, тому що сьогодні, вірю, немає жодної людини, яка не хотіла б допомогти Україні, яка живе в Україні і поза Україною. Добренько, давайте далі рухаємося. У нас мало часу і хочеться про все розказати. Отже, об'єдналися заради миру в Одесі прихильники Євромайдану і Антимайдану, оголосили перемир'я. Вони домовилися не вдаватися до радикальних дій і не сваритися. Багатотисячна хода вигукувала «Ні війні». Усе чула і бачила Тетяна Милинко.
Одесці, як зазвичай, аполітичні вийшли на мітинги. Благають Україну єднатися. То ми повинні всі об'єднатися, всі партії, вся країна вмісті об'єднатися і сказати, що ми єдина Україна. Ми єдина Україна. Активісти Євромайдану пройшлися серед містям Одеси. Зараз на вулиці Рішельєвській близько 5 тисяч люду. Мета ходи єдина – об'єднати Україну. Знаний на весь світ музика Юрій Кузнєцов сьогодні з жовто-блакитною стрічкою. Коли почув про введення російських військ на територію України, переніс концерти за кордоном і залишився на батьківщині. Нет більшої услуги Україні, ніж таке вот безпардонне внедрення в пространство независимого государства в 21 веке. І це мгновенно сразу же об'єднають людей. Іншими вулицями крокують люди з червоними прапорами. На Куликовому полі вони облаштували своє зібрання. Поряд із українським та одеським стягами підіймають прапор Радянського Союзу. Тут своя дошка пам'яті, квіти, лампадки та свої герої. Аби кров більше не лилася, до миру закликають і тут. Нас не розділяють віросповідання, національність, язик. Совершенно так. У нас нет никаких противоречий ни в моральном, нравственном, так скажем, ни в политическом и экономическом плане. Ми повинні оставатися єдині. Маленький Вадик теж крокує з усіма. Він разом із мамою був і на антимайдані, і на майдані. Каже, знає, як можна домовитися. Я думаю, що потрібно вирішитися мирним способом. Це словами, об'ясніть. Майданівці та антимайданівці між собою оголосили перемир'я. Прийшли к общему консенсусу, що не треба нікого призивати, що потрібно зараз убрати якісь радикальні требування, як і з тої, з іншої сторони, що потрібно зараз просто об'єднатися і відновлювати країну. Тетяна Малинко, Олексій Сорокін, програма «Вікна», СТВ. І, власне, мені от повідомляють, що ми маємо зараз зв'язок з Криму і з Сімферополя. Звідти наш кореспондент Сергій Стеценко. Сергію, які зараз настрої і чи не спостерігається паніка в Криму? Доброго вечора, Віто. Як ви бачили вже з наших матеріалів, сьогодні зранку у нас тут було так трішки хвилювала нас ситуація, яка склалася в Криму. І, знову ж таки, користуючись, хочу подякувати українським офіцерам за гарні нерви, за те, що вдалося уникнути якихось агресивних дій і стабілізувати ситуацію. Зараз, як ви бачили вже з мого сюжету, у місті абсолютно спокійно. Люди гуляли сьогодні в парку. Зараз ми знаходимося біля Верховної Ради Криму. Ми бачимо, що люди абсолютно спокійно гуляють по вулицях. Ми у них запитували, які в них настрої. Вони кажуть, що все абсолютно нормально. Вони не очікують якихось дії зі сторони військових з кулеметами, які зараз знаходяться в аеропорту і біля військових наших частин. Тобто, в принципі, в місті все спокійно і слава Богу, що ми сподіваємося, що така криза, яка тут була, вже минула, і будемо сподіватися, що такий мирний час і буде далі. Віто, наразі це вся інформація. Так, Сергію, дякую. З Сімферополя це був Сергій Стеценко, який стежить за ситуацією в Криму. 138 постраждалих нарахували медики після вчорашнього штурму Харківської обладміністрації. Швидкі з Майдану Свободи від'їздили щохвилини набиті, наче маршрутки. Черепно-мозкові травми, труєння газом, пошкодження очей. Сьогодні у місцевій лікарні невідкладної допомоги лишається лише четверо хлопців. Усі в нейрохірургії. Решта постраждалих наклали шви, надали необхідну допомогу і випасили. Серед пацієнтів була одна жінка і шестеро підлітків. Чому вони опинилися в епіцентрі бійні, соціальні служби Харкова обіцяють з'ясувати після розмов із батьками постраждалих. Тяжелих не було. Нікого, чиї житті угрожало би состояние після получених травм, не було. Характери травм – это ушибы мягких тканей, это резанные раны, это раны на голове. Три ушибленных раны, судя по всему, от применения травматического оружия. Никаких проникающих ранений, никаких огнестрельных ранений, ничего такого не было.
Нагадаю, мітинг, скликаний Геннадієм Кернесом та Михайлом Добкіним, анонсований був як винятково мирний, закінчився штурмом обладміністрації. І від 22 лютого захопили євромайданівці та ультраси. Учасники вчорашнього мирного мітингу – люди з георгіївськими стрічками, як самі кажуть, після того, як їхній бік полетіло щось на кшталт фаєра або вибухового пакета, кинулися громити будівлю обладміністрації. Тих, хто був всередині, жорстоко били, а потім скривавлених виводили на вулицю, ставили на коліна, змушуючи просити вибачення і цілувати георгіївські стрічки. Так вчинили, наприклад, із письменником Сергієм Жаданом та журналістом Радіо Свободи. Проте кров пролилася з обох боків, травм зазнали і самі визволителі. На цих світлинах добре видно, що під час бійні використовували зброю. Ось вона в руках визволителів обладміністрації, а поряд на сусідній вулиці камери зафіксували кілька автобусів на замовлення із російськими номерами. У Харкові о 12-й годині, незважаючи на заклики не виходити сьогодні на мітинги, аби не провокувати сутичок, до пам'ятника Тарасу Шевченку вийшло близько тисячі харків'ян. Люди вимагають не допустити розколу країни, вирішувати усе мирним шляхом і заспокоїтися. У тебя в серце, у каждого из здесь стоящих в серце живет национальная идея, которую можно выразить одним простым словом. Воля, воля, персонально воля моя. Моя Украина вот здесь. Мне плевать иногда на политические взгляды. Я могу договариваться с кем угодно, о чем угодно. Но есть вот это вот чувство, это Украины, и я с ним ничего не могу сделать. Тогда на мое мнение было так, что они приехали в наш город, захватили то, что им не принадлежит. Я прислушался просто ко всем людям, что стояли тогда на площади, и пошел за ними. Да, я прослушал, и я считаю, что этот человек полностью прав. Харков, Україна! Харков, Україна! Після вчорашнього кривавого штурму Харківської облдержадміністрації сьогодні будівля під охороною силовиків. Євромайданівців та протестувальників там вже немає, там наводять лад, а на горі майоріє прапор України. Навпроти, через площу під пам'ятником Леніну досі чергують харків'яни, які намагаються не допустити зносу пам'ятника. І там ми бачимо російські прапори. Леоніде Макаровичу, як ви можете прокоментувати події, які відбуваються на сході України? Ну, власне кажучи, це треба було очікувати, тому що вся пропаганда, ідеологія, інформація, яка велася колишньою владою по відношенню до східних і західних областей, вона була прямо на протистоянні. І тут коментар дуже простий. Аби керівники і політичні лідери Харківської області не прагнули штовхнути народ людей, цього не сталося, тому що невідомо, що вони вирішують. Адже, от я послухав сюжет, б'ються за що? Так і не було. От людина, яка дивилась, не зрозуміла, за що ж б'ються ці люди? І з стрічками георгіївськими, і з прапорами українськими. Не можуть бути такі речі, коли невідомо, за що це робиться. А їх спровокували. Це була свідома провокація. Власне, у Дніпропетровську теж була акція, але на підтримку Криму проти Путіна і війни. Там понад 5 тисяч містян вийшли на мирний мітинг під стіни обладміністрації. Адмінбудівлю цілодобово охороняють разом із міліцією, загони самооборони, правого сектору, козацькі формування і прості мешканці. Як жив Дніпропетровськ сьогодні у нашому сюжеті? Жанна – палка прихильниця Євромайдану. Нині жінка називає себе втікачкою з Криму. Цієї ночі вона поспіхом зібрала речі та разом із сім'єю поїхала з Євпаторії до Дніпропетровська. Каже, їй погрожували невідомі. Я дуже активно підтримувала Майдан. І останню неділю мені пішли угрози особистого характеру. Мені, моєму дитину, мужу. Дуже тяжко насправді бути біженцем в рідній своїй країні. А вже опівдні Жанна прийшла до стін обласної адміністрації на мітинг проти війни. Если вам говорят, что там очень много пророссийских настроенных, вы не верьте. Тут зібралося приблизно 5 тисяч дніпропетровців. Люди кажуть, вони хочуть миру і єдиної України. Україна єдина, і Крим – це теж частина України. Це преступление проти людяності, я так скажу. Пускай він убирається, Я не проти русських, наоборот, за русських, але проти Путіна. Я за мир і проти війни. Я сьогодні одягла цей... Віночок, тому що я українка.
Людей підтримав і голова обласної ради Євген Удод. Він закликав усі політичні сили припинити дебати і об'єднатися заради збереження миру в регіоні. Я за єдину неділіму Україну. Я за єдину неділіму Дніпропетровську область в составі неділімої України. Второе. Я проти сепаратизму. Цієї ночі в Дніпропетровську чекали провокації від проросійських активістів. Аби цього не допустити, обласну адміністрацію до ранку охороняли кількасот добровільців. Для цього об'єдналися самооборона, правий сектор, ультраси та козацькі формування. Наша основна ціль предельно проста. Ну, щоб в цьому здані функціонувало, починаючи з понеділка, щоб тут не було ніяких розрушень. У самій будівлі люди обладнали штаб самооборони. Містяни почали зносити сюди продукти. Зараз режемо бутерброди, щоб хлопці не були голодними. Ну, ви самі бачите, скільки принесли всього. Також у приміщенні ОДА з'явився медпункт. Тут цілодобово чергують лікарі. Кажуть, хочуть миру та готові до будь-чого. Дежурні будуть і ночі працювати, і утренні часи, і вечірні часи. Тут постійно будуть знаходитися люди. Українців зі щитом та булавою тут підтримує і росіянин Максим. Треба в будь-якому випадку захищатися хоч як-то. Тому я принес з собою сьогодні щит. Булаву, все это трофейное из Киева. То есть Киев я тоже ездил не один раз. Поэтому как бы считаю, что и там моя задача была охранять людей. Не атаковать, а именно охранять. А от на вулицях ніякої паніки. Дніпропетровськ живе своїм звичайним життям. Жодних блокпостів, транспорт, аеропорт, магазини – усе працює за графіком. Агресивних настроєнь не бачу, от з дитином прогулюваюсь. Вроді би все спокійно. Активісти привели до ладу розгромлений учора учасниками проросійського мітингу меморіал героям Майдану. Запалюють свічки, приносять квіти та вшановують пам'ять Нігояна. Сьогодні 40-й день від його смерті. Це не напрасно, це все те, що вони зараз зробили, вони тепер нам допомагають, а дух сильніше. Любої винтовки. Извините. Ольга Волинська, Ярослав Шейко, програма «Вікна», СТБ. Російські дії загрожують мирові, кажуть у НАТО, і закликають Кремль знизити напруження. За кілька хвилин до початку екстреного засідання генсек Альянсу Андерс Фог Расмусен закликав Москву зупинити військові провокації в Криму. У США кажуть, дії Росії – це акт агресії. Як світ пропонує залагодити конфлікт в Україні, Мар'яна Зіньківська. З холодною головою та через діалог закликає вирішувати ситуацію в Україні генеральний секретар ООН пан Гімун. Я розмовляв безпосередньо з Володимиром Путіним телефоном. Я дуже занепокоєний подіями, котрі можуть підірвати єдність, суверенітет та територіальну цілісність країни. Нині критично необхідно відновити спокій. Холодні голови та діалог мають бути єдиними інструментами для розв'язання конфлікту. У Білому домі ж кажуть, міжнародні спостерігачі ООН та ОБСЄ – ось те, що допоможе уникнути війни. Росія наполягає, налагодити мир можна лише поверненням до угод від 21 лютого, підписаних у Києві між опозицією та Януковичем. На засіданні Ради безпеки ООН між американською та російською делегаціями сталася добряча словесна пересварка. Треба повернути справу на політичний путь, в конституційні рамки. Надо вернуться к соглашению 21 февраля и к созданию правительства национального единства. Международным фактором, которые проявляют повышенный интерес к ситуации в Украине, на Украине, надо приструнить радикалов, поскольку такие действия могут привести к очень тяжелому развитию событий, что и пытается предотвратить Российская Федерация. Це просто іронічно, що Російська Федерація у цій палаті з усіх сил намагається підкреслити недоторканність національних кордонів та суверенітету. Але у той же час російські дії в Україні порушують суверенітет держави та несуть загрозу мирові та безпеці. Півтори години телефоном дійти згоди у розмові з Путіним намагався Барак Обама. Домовитися про мир не вдалося. Путін стояв на своєму. Росіян в Україні треба захищати військом. І зазначив, це стосується не лише Криму, але й всієї території України. Після таких слів російського очільника держсекретар США Джон Керрі пообіцяв захистити цілісність України. І заявив, якщо Росія розпочне війну, добрих стосунків між Вашингтоном та Москвою вже не буде. Представляється, що Обама напрасно сказав, що Росія заплатить свою ціну за действия в Крыму. Хотелось бы напомнить, что отряды боевиков были подготовлены на территории Литвы и Польши при участии Соединенных Штатов Америки. И теперь захватившие власть в Киеве радикалы пытаются распространить ее на южные и юго-восточные районы Украины.
Різко Москва відреагувала і на інформацію про можливе виведення російського флоту з території України. Чорноморський флот – не бомж. Севастополь – його рідний дім. Захистити територіальну цілісність України та Крим обіцяє Анкара. На позачергові засідання у Брюсселі збираються Рада НАТО та голови європейських міністерств закордонних справ. У Варшаві нині засідає Рада національної безпеки. Україні обіцяють усю необхідну підтримку, яку конкретно не поточнюють. Світ опинився на межі конфлікту, наслідки якого навіть тяжко собі уявити. Ми маємо чітко показати, що Європа та світ не буде коритися агресії та інтервенції. Україна заслуговує міжнародної солідарності та підтримки. Саме час показати українському народові, хто насправді їхні друзі. З огляду на становище в Україні свого посла з Росії відкликала Канада. Отава відмовилася від участі в саміті Великої Вісімки, раніше запланованого на червень у Сочі. Решта країн-учасниць поки лише відклали підготовку до саміту і заговорили про те, аби вилучити Росію з Великої Вісімки. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», СТБ. Велика Британія теж оголосила про вихід із підготовчих перемов до саміту Великої Вісімки поки що на тиждень. Про це заявив міністр закордонних справ Вільям Хейг, який сьогодні має прибути до Києва. Власне, як реагує офіційний Лондон на події в Україні, зокрема в Криму, дізнаємося в нашого спеціального кореспондента Богдана Цюпина. Богдане, вітаю. То які вже заяви пролунали з Лондона на цю хвилину і які думки простих людей на події в Україні? Добрий вечір. Я вважаю, що сам той факт, що прем'єр-міністр Великої Британії відправив міністра закордонних справ Вільяма Хейга до Києва, є серйозним політичним сигналом. Тобто у той час, коли з Москви лунає застереження про те, що вони не визнають український уряд, сам той факт, що представник держави, яка є членом Ради безпеки ООН, яка є одним з гарантів Будапештського меморандуму, їде до Києва. Не лише їде до Києва, а буде вести переговори з українською владою, таким чином визнаючи її, очевидно. І навіть ще перед тим, як відбути до української столиці, міністр закордонних справ Вільям Хейг заявив, що його завдання – це домогтися деескалації конфлікту. Він заявив, що для застосування Росією збройної сили в Україні немає жодних підстав. Він заявив, що суверенітет і територіальну цілісність України треба поважати і захищати. Так що можна сказати, що як сам факт відправки міністра закордонних справ з Лондона до Києва є дуже серйозним міжнародним сигналом, так і те, що він там буде говорити. Так, Богдане, і дякую. Про реакцію офіційного Лондона наш спеціальний кореспондент Богдан Цупин. Отже, Леоніду Макаровичу, ми подивилися сюжет, подивилися реакцію Лондона. Взагалі, якою має бути реакція світу і чи може вона нас врятувати? Я думаю, що реакція дуже серйозна і реакція в даному разі на користь України. Весь світ підтримує Україну. Ну, Рада безпеки підтримала Україну. Окремі лідери європейських країн, в тому числі і Великобританія, це країни, які, власне кажучи, визначають сьогодні світову політику. Вони підтримують Україну. Це для нас важливий сигнал. Але ми маємо відповісти на цю підтримку якомога швидшим порядкуванням своєї власної хати. Ми маємо зробити все для того і мусимо зробити, щоб вулиці були спокійними, щоб на вулицях були люди визначені законом, а не невідомими якимись домовленостями. Треба якнайшвидше прийняти закон про Національну гвардію, поставити скрізь людей, які здатні охороняти українських людей, українців в даному разі і всіх людей, які живуть в Україні, і навести лад. Тоді та підтримка, яка є з Заходу, буде лягати на наші дії, які спрямовані на демократичний, законний шлях розвитку. Це найважливіше. А те, що сьогодні, скажімо, заявляє часто Росія, я ще раз наголошую, це наслідок не точної, споплюженої, перекрученої інформації. Ми закликаємо Росію подивитись тверезими очима на Україну, і на Харківські угоди, і на Чорноморський флот, на все подивитись тверезими очима. От, власне, ми зараз можемо переглянути сюжет про те, як у Львові сьогодні охороняють російське консульство, аби уникнути там провокацій. Загалом місто зберігає спокій, а самі ж львів'яни готові прихистити родини силовиків із Криму.
Війна війною, але в неділю до церкви. Побутує така думка, що хто починає таку велику агресію у великий перший день посту, у неділю прощення, той фактично вже є у програші. І тому люди закликають молитися всіх. Попри події в Криму та на Сході, в місті Лева все спокійно. Усе під контролем, запевняє сам мер Андрій Садовий. Всі установи працюють в звичному режимі. Лікарні, школи, заклади громадського харчування. Але ми всі готові в разі потреби перейти на особливий режим. Є відповідні плани, інструкції. Міська влада повністю відповідає за ситуацію в місті. Ба більше, львівська самооборона стала на захист не лише своїх громадян. Від ранку кілька хлопців чатують поблизу російського консульства. Вони його захищають. Це є львівське майно. Ну, не хотілося б, щоб в даний час ситуації показати львів'ян як варварів, щоб російські медіа сказали, нам треба у Львів, тому що тут б'ють і палять росіян і російське майно. Очевидно, через те, що більшість містян заклопотані наглядом за порядком, у кав'ярнях нині не густо. 80%, особливо в обід, можна сказати, навіть всі 100% не завжди зайняті. Ну, зараз ви, як бачите, ситуацію 300 ока з 80-ти. Та все ж люди переконані, мирові бути. І кривавого сценарію ані у Львові, ані загалом в Україні не буде. Звичайно, що буде добре. Не буде так, як в Грузії. Я так думаю, що так, як в Грузії, такого не буде. Я вважаю, що абсолютно ніякої небезпеки немає. До слова, львів'яни вже заявили, що готові прийняти родини військовиків із Криму. Обіцяють забезпечити їх усім необхідним на стільки часу, скільки буде потрібно. Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», СТБ. За єдину Україну у Києві на Майдані Київ сипаний квітами і свічками вже традиційно зібралося кілька тисяч людей. Цього разу народне віче відбувалося під гаслом «Підтримати Крим і територіальну цілісність країни». За всім стежить наша кореспондентка Євгенія Мотрич. Женю, якою була прощена неділя на Майдані? Доброго вечора, Віта. Насправді, я скажу про останню новину, яка сьогодні пролунала з Майдану Незалежності, про те, що список Небесної Сотні поповнився ще на одне прізвище. Це Володимир Кирилюк, як оголосили зі сцени, це прапорщик запасу з міста Києва. Він сьогодні помер в лікарні міста Києва. Насправді ж, тема того, що відбувається зараз в Криму, була головною. Про це говорили люди під сценою, про це говорили зі сцени. Як це відбувалося, пропоную подивитися в моєму матеріалі. Сьогодні остання неділя перед Великим постом, тому на Майдані просили пробачення і пробачали. З цього і почали народне зібрання священники різних конфесій. Я прошу прощення у Криму і Донбасу. Я прошу прощення у Львова і Закарпаття. Я прошу прощення у Чернігова, у Ровно, у всіх українців. І я хочу услышати в ответ не смерть ворогам по отношению к такому же українцю, а я хочу услышати в ответ Бог простить. Священники українських православних церков звернулися не лише до українців, а й до керівництва Росії. На сьогоднішнє недільне віче на Майдан Незалежності на підтримку миру в Україні вийшли представники посольств різних країн світу. Разом із Майданом іншоземці заспівали гімн України під акомпанемент «Волинки». На сьогоднішній вічі люди приходили не з пустими руками, писали ось такі плакати із закликом до лідера Російської Федерації не чіпати Україну. Це двері, які відкриває по черзі Росія. Ось вона вже стукає до нас у двері. Я дуже сподіваюся, я вірю, що всі українці так думають, що такого не буде, що все-таки Росії не вдасться відкрити криваві двері. Найпопулярнішим сьогодні з вуст політиків і дипломатів на сцені був заклик до миру, а Михайло Саакашвілі запевнив Майдан, що Україна має підтримку всього західного світу. Це не тільки ваша боротьба, це наша боротьба. Це не тільки ваша свобода, це наша свобода. Це не тільки ваше майбутнє, це майбутнє Європи і всього світу. Серед українських політиків на сцені був, зокрема, і Віталій Кличко. Він закликав людей об'єднуватись і зберігати спокій. Ніяких провокацій, ніяких призивів сепаратизму і федералізму. Я
говорил об этом, еще раз подтверждаю, сегодня в Украине сформирована легитимная власть. Сегодня мы делаем все для того, чтобы стабилизировать очень непростую ситуацию в Украине. И от позиции каждого из нас, от единства каждого из українців залежить завтрашній день. Виходили на сцену сьогодні і росіяни. Один із громадян Російської Федерації закликав своїх співвітчизників не починати війни з братським народом. Я гражданин Росії, живу в Україні з 2007 року. Ніколи, крім доброти, я здесь к себе другого отношения не видел. Никогда никакие мои права не были ограничены. Ни языка. Мне ужасно стыдно, что соотечественники готовы стрелять в украинцев. Это просто омерзительно. Если меня кто-нибудь видит из москвичей, поверьте, вы не сможете жить с этой мерзостью, которая вас окружит. Загалом на Майдан Незалежності сьогодні і на сцену Майдану Незалежності сьогодні виходило дуже багато дипломатів. Вони запевнили людей, що Європа не залишить Україну, якщо потрібна буде допомога. Зараз на Майдан Незалежності залишається досить волелюдно. Люди приходять, приносять квіти, ставлять свічки, запалюють і поминають героїв, які загинули тут, на цих вулицях. Наразі це все, Віто. Так, Женю, тобі дякую. Це була Євгенія Мотрич, яка стежить за подіями на Майдані Незалежності. Отже, повертаємося до нашої розмови. Леонід Макарович, за часів вашого президентства саме ви поставили підпис, аби Україна відмовилася від ядерної зброї. Скажіть, будь ласка, чи не жалкуєте ви про це? Знаєте, я поставив свій підпис не тільки, що Україна позбавляється ядерної зброї. Я поставив свій підпис під всіма актами, які засвідчили появу на карті світу нової держави – України. А чогось акцентують лише про ядерну зброю. Я ніколи не жалкую, тому що ядерна зброя була чужа, і ми її не могли використати. Ми могли б стати заручниками цієї ядерної зброї. І мені гадається, що пора вже ці міфи про ядерну зброю, яка була в Україні, залишити. Тому що строк дії ядерної зброї закінчувався в 1998 році. І спеціалістам я задаю запитання, що б вони порекомендували робити з зброєю, яка вийшла, будемо говорити, терміном дії. Вона ставала небезпечною, а замінити її у нас не було чим. Це треба просто знати. Про ядерну зброю, я гадаю, мають говорити спеціалісти, а не політики. Тому що це тільки бажання бути дуже патріотом великим і бажання брякати ядерною зброєю. Не про це зараз йдеться. Ми все ж таки прожили 23 роки, 24 рік вже живемо, незалежною державою. І були в нас часи не кращі за сьогоднішні. В 1993 році ми були вже на межі конфлікту саме на Чорному морі, коли кораблі йшли вже в Одесу з Севастополя, а по них стріляли бойовими снарядами. І тоді в нас вистачило мудрості з Борисом Єльциним відмінити укази і попросити моряків зайняти свої місця дислокації і припинити можливий конфлікт. Так і зараз я вірю в те, що ми проживемо, виживемо, будемо будувати державу, якщо будемо єдині і вірити в це. Саме сьогоднішній день прощення, має покласти початок глибокого розуміння. І якщо потрібно пожертвувати навіть чимось, навіть своїми якимись, ну скажімо, звичними до життя умовами, це треба зробити. Державу треба підтримати. В тому плані, якщо вона робить гарно для України. Всі маємо це зробити. Я бажаю цього всім. Леонід Макарович, наш ефір добігає кінця. Давайте все-таки якось сьогодні підсумуємо те, що в нас було в ефірі, про що ми з вами говорили. Розумію, що робити прогноз невдячна справа, але давайте спробуємо спрогнозувати щось, зрозуміти, що нам робити далі, як рухатися, як жити. Що нам робити? У нас визначена стратегія будувати незалежну українську демократичну державу. І коли ця стратегія буде в кроці кожного чиновника, в кроці кожної людини, кожної партії, незалежно від ситуації. Тому я бачив, що люди говорили найперше. Ми маємо бути єдині, маємо будувати свою державу. І якщо оця ідея головна,
стане визначальною. Ми єдині, ми сильні, ми будуємо свою державу, починаємо жити за законами всі і вся, немає винятку. А до наших сусідів, особливо нашого північного сусіда, ми звертаємось з проханням дозволити, вибачте, нам самостійно визначати своє життя, будувати свою державу і визначати свою зовнішню і внутрішню політику. Допомагати нам, я благаю, не потрібно. Ми дуже вдячні, що ви нас сьогодні завітали в студію. Я нагадаю, у нас в гостях був перший президент України Леонід Макарович Кравчук.